Митники пропускають свої автівки без черги. Із такою заявою до нас звернувся далекобійник, який перетинав кордон між Україною та Польщею на пункті пропуску Краковець-Корчова. За словами чоловіка, черга із фур становить до 15 кілометрів, але свої вантажівки їдуть нібито поза чергою. Ти не прахай! Ні, випишіть йому штраф, капітан, випишіть йому штраф. Штраф випишіть на перший раз, щоб він знав, що це спушну, хоча б. А тоді вже ми... От вони, герої нашого часу. Подивіться. Сама хитра людина Львівської області. Посміхайтеся. Вся страна нехай вас знає. Просто напросто. Ти зараз українського народу смієшся. Зараз ти в один. Ти що, своїм? Смієшся з українського народу. Ти братам бандитам дзвониш? Одні вже приїжджали сюди. Бандитам дзвониш? Бандитам дзвониш? Дзвониш бандитам? Дзвони. Так, дзвони. Дзвони. Ти що думаєш, заплатив, вже можна без черги їхати? Знімай, наглітий. Оце чувак заплатив штраф, тільки що поліція виписала. І рішив прорватися, на прорив іде. Де ти їдеш, ти? Затормозіть його процепом, ви вибачите людей. Ми стоїмо в черзі, а от митники в машини, там поліцейські, ну типа не поліцейські, митники в машини, там начальників того, типу, пограничники повинні їхати, типу, ну їду, да, а ми не їдемо. Поясніть мені, будь ласка, що означає машини митників? Вони працівники в митниці. Митників є свої машини. Митники. І вони їдуть поза чергою.